Наступна масова централізована евакуація за тиждень. Лише за 7 днів «Укрзалізниця» разом з поліцією збираються забирати людей з міст Донеччини, куди невпинно підходить фронт. Кілька сотень жителів Мирнограда, а також сусідніх Покровської та Селидівської громад нині евакуювали до Дніпра, Львова та Рівненщини. Відправили 9 вагонів. Переселенцям дозволяють брати із собою котів та собак. Щемливі історії людей, які залишають свій дім, розповість Наталя Нагорна. Люди в цьому евакуаційному автобусі сьогодні поїдуть на Дніпро, на Львів та Рівне. Це евакуація з Покровська, з Селідова, з Мирнограду. А ви звідки самі? З Селідова. Яка зараз ситуація в Селідові? Очень ужасна. Ужасно. Ну що з вашим домом, що біля вашого? Взагалі вдома нічого не залишилось. Кусок потолка. Потолка упало на лицо, кусок потолка. Окно одне вилетіло поки що. Ну а були в Новогродовці, кришу знесло, окна, ну в общем все на світі. Це дуже складна евакуація. В першу чергу намагаються вивезти дітей, людей, які не можуть пересуватися самостійно, але з собою люди намагаються взяти також своїх домашніх тварин. Мішечка. Міша хвилюється? Звісно, волнується. Перший раз кататися. Стріляє. Днем і ночі. Ночі і днем. Здрасте, я вас бачив в інтернеті. Да, дуже приємно. Виїжджаєте, так? Да. А це вас поранило чи це ви? Поранило. А що прилетіло? Гранатка. В гараж мені, так. Да. Та ну мені вже давненько вже. Ну, вже год на больниці. Це перші їхні дрони, які сюди прилітали. А ви звідки самі? Я з Мирнограда, з 8-го поселка. 4 дні тому бажаючих евакуюватися набралося на 1 автобус та 1 вагон. Сьогодні це вже 3 автобуси. 9 евакуаційних вагонів. 9 сьогодні? Фрасолова. А людей скільки їде, зрозуміло вже? Людей багато, 300, може трохи більше, бо є такі люди, які не реєструвалися, але їх привезли робітники поліції, щоб потрапити на вагон. Тому робимо все можливе. Кожного дня є спілкування з Донецькою військовою адміністрацією. Люди, вони реєструють людей. Відповідно, в нас є в резерві в «Укрзалізниці», в резерві евакуаційні вагони, які за потреби день у день додаються. Відповідно, сьогодні поїзд їде до Рівного. Поступає інформація, що понад 300 людей подалися на евакуацію і додали достатньо вагонів, щоб могли розміститися, могли розмістити свої речі. Просто сьогодні так вже така більш масова йде евакуація. Ось цей вагон повезе людей на Рівненщину. Там на них вже чекають в місцевих громадах. Наступна евакуація, велика евакуація до регіонів буде за 8 днів. Тоді люди зможуть поїхати до Кропивницького. Дуже важко осмілитися, взяти ключі і закрити свою двері назавжди. Коли ти знаєш, що ти більше не повернешся, коли ти прощаєшся з усім, з рідними подушками, з твоїми квітами, які ти мусиш викинути і залишити назавжди. Тому що ти знаєш, що ти більше сюди не приїдеш. Коли ти ввечері виглядаєш вікно і бачиш напроти одне, яке світиться, і ти розумієш, що скоро і навіть воно потухне. І разом з цим цей біль тебе пронзає, що це назавжди. Ти можеш купити собі безліч будинків, але ніколи не купиш рідний дім, ніколи не купиш рідну школу. Ми залишаємо тут серце. Як би не було боляче, ми їдемо, ми залишаємось в Україні. І дуже сподіваємось на підтримку і розуміння. А без цього не обходиться майже жодна евакуація, коли вимушені викликати швидку для людей, яким стає погано. Зараз це чоловік, маломобільний, у кріслі колісному. До нього приїхали медики. А це людині стало погано вже в поїзді, так? Ну, припасається. Мама, лежи, мама! Все нормально, все, вже майже в лікарні. Завдяки тому, що сьогодні вагонів трохи більше, є змога більш-менш нормально розсадити людей, які їдуть в евакуацію. Що з вашим домом зараз? Стекла розбиті, ми заділили. Але вирішили все-таки виїжджати, так? Так. Там вже наші 9-тачки, магазини позакривали. А з речей що з собою взяли? Що змогли взяти? Одеяло постельне. Ну, все подряд. Приодеться. А знаєте, куди їдете? Ну, родителі їдуть на Рівне, там уже теж наші родственники є. А що родичі кажуть, наскільки як облаштувалися? Ну, все у них хорошо, їм дали прекрасний дом, хороші умови.
Очень хорошо к ним отнеслись. З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Віталій Овсянніков, ТСН 1+1.